Ротації на передовій запущено. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Йдеться про тих бійців, які тривалий час виконують бойові завдання на передовій. Головком запевнив, що ухвалив усі необхідні рішення для підвищення бойових спроможностей бригад. Позитивом є те, що, незважаючи на доволі складну обстановку на всій лінії фронту, нам вдалося запустити процес ротації та заміни частин і підрозділів, які тривалий час виконують бойові завдання на передньому краї. Це дозволить стабілізувати обстановку і позитивно вплине на морально-психологічний стан наших воїнів. Також Сирський назвав видоозброєння, які зараз вийшли на перший план на фронті. Це ударні дрони та засоби радіоелектронної боротьби. Безпілотники, за словами головнокомандувача, основна ударна зброя сухопутних підрозділів, а РЕБ – надійний захист для наших бійців. І сторона, яка зможе добитися відриву від противника в такому змаганні, матиме шанс на перемогу, наголосив Сирський. Ну і, власне, про ефективність дронів на полі бою далі говоритимемо з оператором ударних дронів Максом, аеророзвідником 30-ї механізованої бригади князя Костянтина Острозького. Бригада воює на Бахмутському напряму, і там захисникам дуже потрібні дрони. І зараз на екрані ви бачите QR-код. Давайте допоможімо нашим бійцям зібрати 700 тисяч гривень на закупівлю мавіків, щоб уражати ворожі цілі, ну і гнати загарбників з нашої землі, звісно. Будь ласка, долучайтеся до збору, кожна гривня наближає нашу перемогу. Пане Максе, вітаю вас, добрий вечір. Яку ціль ви поставили перед собою оцим збором коштів, це одразу запитаю, будь ласка. Вітаю, студія, вітаю, глядачі. Ціль стоїть забезпечити бойову роботу підрозділу дронами Mavic, які на даний момент показують себе поки що найкраще на фронті. Угу. Ну, будемо сподіватися, що зараз байдужих просто не залишиться. Будь ласка, я ще раз наголошую, що QR-код, який ви зараз бачите на екрані, це якраз і веде посилання на рахунок, на який ви можете поповнити і скинутися хлопцям на дрони. Це дуже важливо. Пане Максе, у вашому телеграм-каналі ви постійно звертаєтеся до українців по допомогу донатами на дрони. Наскільки гострою є зараз проблема забезпечення дронами Mavic, зокрема для вас особисто просто? Проблема настільки гостра, що часто ми беремо дрони в кредит і поступово розраховуємося, коли накопичується відповідна сума донатів. Дуже добре, що влада нарешті оцінила роль мавіків на фронті і оголосила тендер на закупку 5 тисяч нічних мавіків і 15 тисяч денних. Але проблема в тому, що мавіки бувають різні, і ті, які хоче закупити держава, нам не підходять. Є Mavic 3 крапка, який нам підходить, є Mavic 3 Pro, який складніший в анонімізації, але теж нам умовно підходить. А є Mavic'і класики і Enterprise, які дуже слабо тримають удари ребів, довго і складно анонімізуються, далеко не літають, для скидів не годяться і дуже швидко втрачаються. От тендер оголошено на 15 тисяч Enterprise, які, за моїм досвідом, відпрацюють лише один неповний день за дуже великі гроші. На фронті треба лише Mavic 3 крапка і Mavic 3 Pro і Mavic 3 Thermal. Угу. А от скажіть, будь ласка, ви якраз заговорили про дальність. І от, якщо можна, розкажіть про можливості от тих дронів, якими ви працюєте, які вам підходять. Як далеко вони залітають? Які цілі можуть вражати? Які, ну, не знаю, які задачі ви можете виконувати? Ну, ми залітаємо за 10 кілометрів з боєприпасом. Ураженню підлягають абсолютно усі цілі, які ми виявляємо. Не усі можемо знищити, але усі можемо пошкодити. Задачі можемо виконувати різні: розвідка, коригування, ураження, супровід, автономне полювання. Угу. А, будь ласка, повторіть останнє речення, тому що з сигналом у нас не розчули, посипалося. Задачі можемо виконувати різні. Розвідка,
арткоригування, ураження, супровід, штурмів, супровід, доставка дрібних вантажів штурмовикам і просто на позицію. Але в основному це автономне полювання, На ворожі цілі, так? Окей. А, пане Максе, ми також, ну, як ми вже казали, ви ведете свій телеграм-канал і на ньому розміщуєте результативне відео своєї роботи. І воно, ну, відверто, вражає. Наскільки, в усіх сенсах вражає, наскільки ювелірно ви виконуєте скиди, от це просто, ну, це захват. Розкажіть, будь ласка, якщо можна, про, так би мовити, бекстейдж до цих відео. Тобто, що відбувається перед тим, як ми вже тут бачимо результат? Так, канали Аеробомбер в Твіттері і Телеграмі. Дякую вам за високу оцінку, дякую за QR-код. Але насправді ювелірних скидів набагато менше, ніж хотілося, як і в усіх. У нас багато промахів, нерозривів, рикошетів. І вони дратують, бо на підготовку одного скиду тратиться чимало часу, зусиль, ресурсів, плюс ризики. А публікуємо ми лише те, що варте уваги людей, які нам донатять. Щодо бекстейджу, то це недоспані ночі в роботі над монтажем відеозвітів, це щоденна бойова робота від зорі до зорі, це догляд за технікою, це підготовка дронів і боєприпасів. Без діла не сумуємо. Так, я зараз нагадаю нашим глядачам, що цей QR-код, який ви бачите поруч з нашими, з паном Максом, фігурами, а ви розумієте, що людина закриває обличчя не просто так, а з абсолютно ґрунтовних причин, а ви на цей QR-код ви можете допомогти бійцям 30-ї механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького з придбанням мавіків. Тому що ви всі чули, я сподіваюся, абсолютно ганебну річ для нас з вами. Ми сидимо у тилу, а хлопці беруть кредити для того, щоб купити дрони і вразити ворожі цілі, і таким чином оберігають нас з вами. Закиньмо грошей. Ну, от просто зараз, будь ласка. От я зараз вийду з ефіру, теж закину. А скажіть, пане Максе, ну це правда. Скажіть, будь ласка, от мені цікаво, ви от працюєте суто як аеробомбер, тобто тільки на скидах, от на цих мавіках. А ви не замислювалися над тим, аби опанувати ще й FPV-дрон? Знаєте, це дуже болюча тема, і ви не перші, хто мене питає, чому мавіки, а не FPV, які в рази дешевші. Мені дуже неприємно втрачати мавіки, бо це найкращі дрони для вирішення цілого комплексу військових завдань. Тому я опанував FPV в надії втрачати дрони по ділу, як камікадзе, один постріл, одна ціль. Я пройшов навчальний курс, потратив значні ресурси на пульти, окуляри, зарядки, антени, щогли, ретранслятори декілька місяців перепаював і експериментував в різних умовах. І коли цей радіоконструктор за півроку, здавалося, запрацював в цивільних умовах, то в бойових умовах під дією ребів я втратив 10 дронів камікадзе підряд, так і не долетівши до жодної цілі жодного разу. І тоді я зрозумів, що мавіки насправді набагато дешевші і ефективніші в порівнянні з FPV, принаймні в моєму випадку. І повірте, я знаю статистику застосування FPV в різних бригадах. Так от, вона, на жаль, близька до моєї. 80-90% дронів камікадзе лежить у полях. І проблема не в операторах дронів, проблема у виробниках, яких просиш, зроби дрон на нестандартних частотах, щоб обходити реби, бо у нас тут дуже складна радіообстановка. У відповідь чуєш обіцянки, а в результаті приходять дрони на стандартних частотах, на тих частотах, на яких працюють усі ворожі і наші реби. А мавіки – це дрони, які найкраще тримають удари ребів. Це компактні, але тяговиті дрони, які можуть нести дуже далеко дуже різноманітні боєприпаси. Мавіки можуть виявляти і відразу знищувати виявлені цілі. Мавіки забезпечують оперативну обізнаність для командування про події на полі бою в онлайн-режимі.
Мавіки супроводжують наші і зупиняють ворожі штурми. Ніякі інші дорожчі чи більші дрони не можуть виконати того комплексу завдань, який під силу Мавікам. Звісно, Мавікам важче знищити танк, бо він не може нести кілограмовий кумулятив, як це робить FPV-дрон. Але Мавік може вчасно виявити танк, зорієнтувати протитанкістів, чи операторів FPV, чи артилерію, чи самостійно пошкодити танк, а в деяких випадках і знищити. Але основна ціль ударного Мавіка – це жива сила, піхота і танкісти, які керують цими танками. Пане Макше, ну і наостанок хочу вас запитати, якщо можна, от які у вас очікування щодо постачання нам дронів? Адже ми чули обіцянки від наших партнерів і, в принципі, чуємо про те, що це вже навіть не обіцянки, а вже конкретні, можливо, постачання. А чого ви очікуєте від цього? Ми очікуємо якісних дронів, перевірених на фронтах і запущених в серію на власних виробництвах в Україні. Очікуємо, що Enterprise замінять в тендері на Mavic 3 крапка або Mavic 3 Pro. Очікуємо такого забезпечення, яке закриє усі наші потреби в дронах, і ми припинимо колядувати, а поки мусимо упувати на народну підтримку. Пане Максі, я дозволю від себе коментар. Це не колядування, це ви не просите нічого. Ви маєте право вимагати. І я зараз до всіх звертаюся. Будь ласка, QR-код, який ви зараз бачите на екрані, це простий, зрозумілий, короткий і швидкий спосіб допомогти нашим військовим. От просто зараз. Маленькою сумою, великою сумою, якою можете сумою. Будь-яка сума годиться. Пане Максе, до речі, близько понад 250 тисяч гривень уже переведено на рахунок, який ви вказали. І ми продовжуємо зростати. До кінця ефіру ще є час. Ми сподіваємося, що закриємо ваш збір. Я вам дуже дякую за цю розмову. Я розумію, що це було непросто. Я вам дуже дякую за вашу роботу. І я дуже сподіваюся, що всі потрібні гроші на всі потрібні девайси будуть зібрані якомога швидше. А це оператор ударних дронів Макс, аеророзвідник 30-ї механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Пане Максе, я вам бажаю вдалої охоти, вдалих днів і здоров'я. На все добре. Дякую вам. Дякую глядачам. Дякую вам. Вся дяка лише вам.